Отже, ми повертаємося до теми нічних російської атаки. Її цілили росіяни цієї ночі по Хмельниччині. Про наслідки ворожої атаки далі буду говорити з Сергієм Тюріним, начальником Хмельницької обласної військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Пане Сергію, сили ППО знищили в небі над Хмельниччиною 10 російських шахедів. А що було ціллю ворога, на вашу думку? Я вам скажу, що вже 12 повітряних цілей було збито станом на цей час нашими силами ППО. 4 рази лунала повітряна тривога в межах нашої області. Атакували, як завжди, об'єкти критичної інфраструктури. Ворог цілить в різноманітні об'єкти критичної інфраструктури, тим самим намагаючись нанести шкоду цивільному населенню, намагаючись зробити життєзабезпечення неможливим для того, щоб люди користувались усіма необхідними послугами та сервісами. Дякуючи ЗСУ, було збито всі цілі. Разом з тим, зазначу, що уламки однієї із повітряних цілей впали на цивільний об'єкт. Це база зберігання меблевої продукції. Відбулось загоряння. Сили Державної служби з надзвичайних ситуацій вчасно приступили до гасіння і локалізували пожежу, з часом її погасили. Найголовніше, зазначу, що немає жертв, немає поранених, травмованих, тому ще раз хочу відмітити професійність наших сил протиповітряної оборони і дякуємо їм за мирне небо. Пане Сергію, хочу уточнити. Ви казали, що ціллю була критична інфраструктура. А наскільки я розумію, не вдалося досягти цієї цілі. Тож, як працюють комунальні підприємства? Чи є водопостачання, електропостачання в області? Так, все працює в штатному режимі. Немає ніяких пошкоджень у питанні чи то енергетики, чи то водозабезпечення, чи то теплозабезпечення. Все працює в штатному режимі. І тоді як область зараз готується до зими з огляду на постійні атаки росіян? Область наразі має 82% виконання підготовки до опалювального сезону. Ми плануємо вчасно увійти у відсотковому показнику в 100% перед початком опалювального сезону. Разом з тим зазначу, що область встановлює когенераційні установки на закладах теплопостачання. Станом на сьогоднішній день в області таких 32 установки вже встановлено. 10 з них нам вдалося залучити через гуманітарну допомогу шляхом співпраці із проєктом USAID. І ми вже їх розподілили, і майже всі встановлені до опалювального сезону будуть запущені і в роботу. Також ми подали потребу в кількості 15, і найближчим часом очікуємо, щоб закрити повністю всю необхідну потребу. Крім того, працюємо із закладами охорони здоров'я, із закладами освіти, із усіма іншими закладами, які забезпечують критично важливі функції і сервіси для населення, для бізнесу. Це встановлення генераторів, встановлення альтернативної енергії. І щоб в кожного закладу, якщо ми говоримо про освіту чи про заклади охорони здоров'я, був забезпечений в обов'язковому порядку 5-денний запас пального. Крім того, розгорнуто систему пунктів незламності, і в області на випадок потенційного блекауту ми готові, аби забезпечити людей усім першочерговим необхідним. Зазначу також про те, що ми укріплюємо наші об'єкти енергетики усіма необхідними засобами захисту. Це і
мобільно-вогневі групи, ми в постійному зв'язку взаємодії у питаннях забезпечення належним чином матеріально-технічного стану. Це і автомобілі, це і усі необхідні прилади для того, щоб наші МВГ могли вдало працювати по повітряним цілям. Ну і крім того, звісно ж, це обкладання важливих об'єктів, облаштування бігбегами та іншими необхідними захисними конструкціями. Пане Сергію, дякую вам за інформацію. Це був Сергій Тюрін, начальник Хмельницької обласної військової адміністрації.